Листопада, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. 42 роки колонії на 3 в Южному окружному військовому суді Ростова-на-Дону винесли вирок фігурантам красногвардійської групи у так званій справі про тероризм. Ескандера Абдулганієва засудили до 12 років, Арсена Абхаїрова – до 13, а Рустема Мірусінова – до 17 років колонії суворого режиму. Підтримати політичних бранців виїхали сотні кримських татар, але окупанти зробили все, щоб не допустити їх до судилища. Навіть заблокували смугу Керченського мосту та 10 годин оглядали документи людей. Тому дістатися до Ростова змогли лише 50 чоловік. Ще 150 кримських татар з портретами бранців чекали вирок біля гарнізонного суду окупованого Сімферополя. До будівлі їх не пустили, а 3 громадянських журналістів затримали за буцімто неузгоджений протест. Про судилище над кримськими татарами та підтримку незаконно засуджених далі у сюжеті. У 44-му призначили зрадниками, тепер призначають терористами. В таких футболках та з посмішками на обличчях слухали вирок Рустем Мірусінов, Арсен Абхаїров та Ескендер Абдулганієв. Ростовський конвеєр політичних судилищ відправив їх до колонії суворого режиму сумарно на 42 роки. Адвокати працювали в залі суду та дистанційно з Сімферополя. Кажуть, драконівські вироки чоловіків не лякають, а поки захисники працюватимуть над оскарженням. Может быть, кто-то ошибочно думает, что сегодня наш народ проиграл, что адвокаты проиграли, джемат проиграл. Это не так. Да, мы говорим, что эти дела оцениваются не по бумагам, которые называются приговорами и в которых вписывают лишение свободы и так далее. Это оценивается стойкостью тех, кто находится сегодня в неволе. Это оценивается тем, насколько люди готовы поддерживать и приезжают, поддерживают, тратя свое время, да, тратя свое здоровье, можно сказать, за сотни километров приезжая сюда. А каждый увидел, что государство очередной раз закрепило те преступления и то преследование, которое проводит уже на протяжении, наверное, 6 лет в отношении крымских татар. Ребята себя вели спокойно, улыбались, понимая, что эти бешеные сроки – это не что иное, как давление, как они это не раз говорили в своих речах, в последнем слове, на прениях в суде и так далее. Поэтому они достойно встретили это все, и мы, естественно, будем все обжаловать, и это все ляжет в основу тех документов, которые мы подаем в міжнародні інстанції, і будемо далі боротися. Родичів бранців вирок російського суду не дивує. Вони впевнені, що врешті справедливість переможе і невинні люди опиняться на волі. Ми цього і очікували, тому що від них більше нічого очікувати. Вот. И, иншаллах, сроки, мы знаем, да, кто назначает сроки. Это не они, да, это все зависит от создателя нашего. И, иншаллах, в ближайшее время они выйдут на свободу. Мой сын не террорист, он вел себя смело, надеялся, что это сроки, все равно они сидеть не будут, все равно мы боремся за них, что все равно справедливість на нашій стороні. Підтримати бранців приїхав і український консул у Ростові Юрій Довгуль. Він нагадав, що незаконно засуджені є громадянами України, тому держава захищатиме їх права. Пока они находятся в нашем консульском округе, мы планируем продолжать их поддерживать, посещать, оказывать материальную помощь, работать с адвокатами. Поэтому стараемся делать то, что от нас зависит. 500 людей чекали результату судилища під стінами Южного окружного військового суду. Але значно більше не змогли приїхати через перешкоди окупантів. Близько 200 кримських татар, які організовано їхали до російського Ростова, заблокували на Керченському мосту. Майже всю ніч людей тримали просто неба на холоді. Окупаційні поліцейські посилались на нові правила проїзду, але жодних документальних підтверджень
навести не змогли. Вы по национальному признаку всех собрали, я смотрю, здесь. Ну а с чем это связано? Я ничего не позволяю. Мы позволяем, оно видно так, смотрите. Не надо. Так, а что смотреть? Понимаете, говорю, какая мне команда? Оно на- так и выполняю. Я человек небольшой. Понимаете? К кому обращаться? Окупанти свідомо тягнули час, кажуть затримані. Кожного окремо викликали на розмову та переписували документи. Тим часом машини інших людей ніхто так ретельно не доглядав. Завели меня в комнату и якобы вели какой-то то ли допрос, то ли что, я не знаю. У него был в руках мой паспорт. Он прекрасно мог читать с него и видеть, но он просил меня продиктовать зачем-то, ссылаясь на то, что у него нет очков, что он их забыл и плохо видит. Но это как бы явно видно, что они оттягивают время. Я не знаю, они тянут просто время, показывают какие-то ориентировки, спрашивают, где я учусь, зачем я учусь. Кому-то угрожают штрафами, что вообще машины вернут обратно в сопровождении ГАИ и с наложением огромных штрафных санкций. Наряду с этим мы наблюдаем такую картину, что дальнобойные автобусы и карусы двухъярусные буквально 2-3 минуты их осматривают, и они спокойно проезжают. По дороге смотрят, если бородатые останавливают, забирают паспорта, что-то у них зависает. Уже все у них зависшее, я не знаю, что еще не зависшее здесь. Нету никаких прав. Наверное, нас тоже хотят превратить вот в быдло. Натуральное быдло хотят нас превратить. Крымско-татарский народ хотят положить на колени, и чтобы мы ползали на коленях, и причем еще хлопали и радовались. Після 10 годин утримання кримські татари вимушені були повернутися. Зранку вони приєдналися до протесту під військовим гарнізонним судом окупованого Сімферополя. Там на знак солідарності з бранцями люди вдягли білі накидки з їх портретами та підписом за читання книг «Тюрма». Собственно, весь джамат пришел поддержать их и показать, что к террористам не приходит столько людей. Вот эти вот бесконечные суды и драконовские сроки, которые получают наши единоверцы, крымские татары, крымские мусульмане, они являются своего рода геноцидом 21 века в отношении крымских татар. Неважно, знаешь ты человека или не знаешь, этот человек является мусульманином, крымским татарином. Он является частью нашего народа. И стоять в стороне, когда происходит произвол, нельзя. Протест під судом не сподобався окупаційним поліціянтам. Еще раз повторюсь, я требую, чтобы вы покинули данное место и не организовывали скопление граждан. Погрозами не обмежились. 3 журналістів видання «Грані.ру» та «Кримської солідарності» силовики забрали до відділку буцімто, щоб встановити особу. Самі документів не показали та посадили затриманих до автівки. Потім стало відомо, що чоловіків відвезли до окупаційного суду і звинуватили у порушенні встановленого порядку проведення зібрань та мітингів. Втім, усі ці перешкоди з боку окупаційної влади тільки мотивують кримських татар, каже адвокат Еміль Курбедінов. Это чисто силовые решения в отношении народа. Вот, они только укрепляют, да, укрепляют как защитников и укрепляют сам народ, да, в этой мирной борьбе. Ничего, кроме проигрыша спецслужбам и власти, это не принесет. Вот, это не принесет однозначно. Так уже было много раз. Наш народ это проходил много раз. Вот, мы слышали это много раз. И, как говорится, конец у этой веревочки один. Да, здесь выиграет только народ. Ескендера Абдулганієва окупанти засудили до 12 років, Арсена Абхаїрова – до 13, а Рустема Емір-Осіїнова – до 17 років колонії суворого режиму. Чоловіків затримали 14 лютого минулого року. Їх звинуватили у тероризмі та участі у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Владислав Стужук, Заман, АТР. Солідарні з сім'ями кримських політв'язнів тероризму в Криму не було до появи Росії та півстоліття в'язниці на 3 за релігію. З такими плакатами до Офісу президента України вийшли активісти та правозахисники, щоб підтримати кримських татар, фігурантів так званої справи про тероризм. Учасники акції закликали владу не забувати про українців в російському ув'язненні.
ціллю адміністрації окупаційної в Криму, а також Російської Федерації, є в першу чергу зробити півострів німим і заляканим. Для того, щоб він був німим і щоб звідти не поширювалася інформація, яка не вигідна окупаційній владі. Російська Федерація вже 6-й рік, а зараз по суті 7-й рік, продовжує політику вичислення з Криму незалежних медіа, недопуску до Криму журналістів, які висвічують системні порушення прав людини. Одиночний пікет на знак протесту проти вироку 3 кримським татарам провів журналіст і ведучий нашого телеканалу Сейтумір Сейтуміров. Він вийшов до будинку посольства Російської Федерації в Києві з плакатом «Тероризму в Криму не було до появи Росії». С каким плакатом я вышел, что терроризма в Крыму до прихода России не было. И сейчас его нет. И главным террористом, который терроризирует Крым и весь земной шар, является сама Россия. Я надеюсь, что весь цивилизованный мир, все разумные поймут, что против этого надо как-то бороться. И понятно, что в этой борьбе самым, скажем, ощутимым для России является это слово «истина». Поэтому я призываю всех проявлять активность, показывать свою поддержку и бороться идеологическим путем против этого государства. Військовий злочин. Так в представництві президента України в Автономній Республіки Крим назвали вирок Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону фігурантам красногвардійської групи по так званій справі про тероризм. У представництві заявили, Україна докладає максимальних зусиль для фіксації, ретельного документування і розслідування цих фактів. Весь світ повинен знати про системні і масові порушення прав людей, порушення прав корінного кримсько-татарського народу на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Там додали, дуже важливо зробити все, аби незаконно засуджені та їх родини отримували системну правову, соціальну та психологічну підтримку від держави. Дії влади Російської Федерації з переслідування наших громадян та ув'язнення Рустема Емірусіїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва є воєнним злочином, та кожен представник російської влади та окупаційної адміністрації рано чи пізно понесе персональну кримінальну відповідальність за цей злочин. Незаконний та політично мотивований, так уповноважена з прав людини Людмила Денісова охарактеризувала вирок 3 кримським татарам, яких російський суд безпідставно засудив до колонії за злочини, які вони не скоювали. Вона звернулася до міжнародного співтовариства з проханням об'єднати зусилля і посилити тиск на Росію, щоб припинити політично мотивовані переслідування громадян України у тимчасово окупованому Криму та звільнити всіх полонених Кремля. Я засуджую неправомірне рішення російського військового суду, адже наших співгромадян звинуватили у злочині, якого вони не скоювали. Хочу підкреслити, що права і свободи кримських татар грубо порушувалися з моменту незаконних обшуків у їхніх будинках і затримань. Так, порушено право на об'єктивне розслідування, на ефективний засіб правового захисту, справедливий суд і принцип презумпції невинуватості. Коронавірус знов б'є рекорди в Україні. Вже 8899 хворих за добу. Померли 157 людей. Найбільше хворих випадків зафіксовано за останню добу у Києві, Харківській, Хмельницькій, Донецькій та Житомирській областях. Він дійсно розповсюджується, коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Я досі чую такі вирази, що нібито, я не знаю, там, коронавірус козаків не бере. Бере, ми такі ж самі люди. Тому, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені Міністерством охорони здоров'я. В окупованому Криму за добу від COVID-19 померли 6 пацієнтів. За минулу добу там зареєстровано 139 випадків коронавірусної інфекції. За весь час епідемії виявлено майже 10 тисяч позитивних на COVID-19. Одужали за весь період 5657 чоловік. У Севастополі за весь час пандемії коронавірусом захворіли 2635 осіб. 71 людина померла.
Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!